Майже 1,5 сотні велосипедистів долучилися до Миргородського ретро-велопараду. Ця акція покликана подружити авто і веловодіїв. Вибрали тематику ретро. Навіщо ми це робимо? Для того, щоб показати, що Миргород – велосипедне місто, за деякими підрахунками найвелосипедніше. Ми цьому дуже раді. І для того, щоб люди не боялися виїжджати на дорогу, автомобілісти бачили, що багато в нас велосипедистів, і уступали їм їхні законні 1,5 метра від бордюра. Перед традиційним заїздом учасникам нагадали правила дорожнього руху. Костюмований велопробіг супроводжували представники поліції та професійні велосипедисти. Після активної розминки велосипедисти взяли участь у святковій лотереї. Переможців нагородили заохочувальними призами, а всі учасники велозаїзду отримали екологічні торбини, які пошили за програмою «Місто активних громадян». Учасники ретро-велопараду діляться враженнями. Побажав би, щоб починали їздити на велосипедах, тому що це дуже весело і займатися заразом спортом, і набагато екологічніше, ніж на авто. Я вважаю, що дуже гарне починання, те, що дійсно ми маємо ці 1,5 метри, щоб ми могли кататися, їздити, тому що дуже багато саме автомобілістів порушують правила. І якщо ти дійсно гарно катаєшся на велосипеді, ти усвідомлюєш, хто де порушує. Ми показуємо, що ми, жінки, можемо бути не тільки стильними, але і сучасними, і ретро-жінками. Такий захід для активних містян організували в Миргороді втретє. Осінню ж велоакцію присвятили до дня народження міста та з нагоди Європейського тижня мобільності.